В Одесі в рамках проєкту «Робоскул» почався збір коштів за придбання роботів для школярів. Мета проєкту – навчити юних програмістів керувати роботами, а також підвищити свої знання комп'ютерної грамоти. Автори проєкту, куратори IT-простору Atom Space, планують придбати 10 роботів, на закупівлю яких необхідно 62 тисячі гривень. Збір коштів проводиться на сайті одеської соціальної платформи «Мой город». Наразі зібрано лише 25% від зазначеної суми. К сожалению, в школьном образовании сегодня отсутствуют такие достаточно актуальные и применимые прикладные знания по технологиям, по информатике, которые ребенок сможет использовать. Поэтому мы решили вот создать вот такой вот контент, такую инициативу для того, чтобы детям дать то, что им недостает, чтобы в будущем они смогли найти себе, во-первых, получить востребованную специальность, а во-вторых, ну, как построить успешное будущее.